В змаганнях взяли участь дві команди з Миколаївщини та по одній з Одеської, Херсонської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Вік учасників – від 12 до 18 років. Ці змагання мають, допрацювавшись, стати всеукраїнськими. Вони мають пройти апробацію і через Міністерство освіти, через наші гілки державної влади стати тим, тої ланкою, яка, на мій погляд, не вистачає в вихованні нашої молоді. Після відкриття турніру учасники тематичних юнацьких гуртків показали свої навички з бойового ГПК та володіння прийомами ближнього бою. Розпочався перший етап турніру. Дистанція близько 1 кілометра. Перша перешкода – мотузки натягнуті туристичні, треба показати навики. Друга – рукохід. Третя – подолання завалів, це де цікава така. Четверта – подолання будівлі, вилізти на будівлю, злізти. П'ята – задимлена територія в протигазах. Четверта – остання – це перенесення пораненого, де вся команда після обстрілу попадає в засідку, на собі несе одного. І фініш. Давай, швидше, давай! 8, 6 метрів, 5, 4, ну, оп! 10-39-84. В другому етапі команди розбили. Групи по 3 учасників відправились виконувати розвідувальне завдання. По 1 медику та снайперу також розійшлися по учбово-тренувальним локаціям. Медики там кровотечення, ранення. Медики там, кровотечі, поранення, стрільба, евакуація пораненого з поля бою. Снайпер – це маскування, маскування зброї, маскування позиції, плюс стрільба з холодного стволу, стрільба по мішенях, коригування, вітер, поправки – все це буде. Пам'ятаєш, права сторона мішень. Я вважаю, що треба з самого дитинства, от ми молоді, і з самого дитинства треба привчатися вже до захисту вітчизни. Ну, дають навики, які потрібні будуть у житті. Навіть якщо буде доведеться захищати батьківщину, ці навики знадобляться. На виконання завдання кожній групі розвідки дали півгодини. На шляху до фінішу – світло-шумові ефекти, колючий дріт, вода тощо. Бачите? В перервах між змаганнями учасники ознайомились із озброєнням українських десантників. Куштували куліш, приготовлений на вогні. Олександр Гордієнко, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.